Привіт! Що ви уявляєте, коли чуєте слово планшет? Більшість з вас одразу подумала про iPad чи може Galaxy Tab, і це нормальна асоціація. Я трішки випадаю з цієї когорти людей, адже вчився на художника, і довший час у моєму розумінні планшетом був шматок ДВП із планочками. І повертаючись до нормальних людей, я думаю, мало хто з вас при слові планшет уявив гаджет від Lenovo, а вони є. І давайте доповнимо ваш асоціативний ряд іще одним виробником. І сьогодні я детальніше вам розповім про планшет Lenovo Tab M10. Назва моделі нам підказує, що перед нами 10-дюймовий планшет. Якщо бути точніше, то 10,1 дюйма. Екран ємнісний з розширенням 1920 на 1200 точок. Враження від дисплею залишилось хорошим. Кути огляду широкі, засвіти та інверсія мінімальні. Габаритні розміри стандартні для такого дисплею. Товщина 8,1 мм, що з натяжечкою дозволяє назвати його тонким та елегантним. Вага пристрою 480 грам. А для тих, кому важливо захистити планшет в процесі експлуатації, є оригінальний аксесуар. На жаль, він не входить в стандартну комплектацію, його ви можете придбати додатково. Виготовлений з якісних матеріалів, він не тільки захистить ваш гаджет, а й дозволить насолоджуватись улюбленими серіалами з комфортом. З назви моделі можна здогадати, що тут у нас 3 ГБ оперативної пам'яті і 32 власної. Також планшет має підтримку LTE, тобто 4G. Для цього передбачений слот для Nano SIM. Також є можливість розширити внутрішню пам'ять за допомогою флеш-картки, максимальна підтримка до 256 ГБ. Працює це все на 8-ядерному Snapdragon 450 з частотою до 1,8 ГГц. Вкупі з Android 8.0 це дає нам непогані можливості не тільки для інтернет-серфінгу, а й для ігор та офісних програм. Погодьтеся, все, що я вже встиг вам розказати, звучить прекрасно. Гарний вигляд, непогані характеристики, хороша ціна. За ціну, здається, не говорив? Сорян за спойлер. Так от, природна інтуїція підказує, що не може бути все так гладко. І вона не помиляється. Давайте поговоримо про акумулятор. 4850 мАч, і це при 10-дюймовому дисплеї. Цифри не допоможуть нам зрозуміти всю глибину глибин. Виробник стверджує, що на одному заряді планшет відбігає 5 годин в режимі відео і 7 годин інтернет-серфінгу. Це в ідеалі. На практиці вийде менше. Ну, я не знаю, це один раз подивитися останніх месників з перекурами і знову на зарядку. Коротше кажучи, автономність ні разу не сильна сторона даного гаджету. Але давайте поговоримо про хороше. Звучить цей планшет добре, і навіть дуже добре, адже має стерео. Прощай, монозвук, привіт! Два фронтальних стереодинаміки з підтримкою Dolby Atmos. Камери тут дві. Основна на 5 мегапікселів, щоб ви могли закарбувати якийсь момент, але самі розумієте, 5 мегапікселів – це не космос і навіть не тропосфера. Фронтальна камера для відеозв'язку на 2 мегапікселі. В цілому враження від пристрою залишилось хороше. Найбільший його мінус – це автономність. Оптимальний варіант – це планшет, чехол та пауербанк. З цим набором ви зможете насолоджуватись відео, музикою, іграми, соцмережами, роботою скрізь, де ловить сигнал вашого оператора. Навіть якщо немає 4G, ви можете сміливо працювати в 3G режимі, а якщо не ловить і 3G, то ви, напевне, заблукали в лісі. В мене ніби все. Сподіваюсь, огляд був для вас корисним. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, залишайте коментарі, ваша реакція дуже важлива для нас. Якщо вам не сподобалось, алгоритм дій той самий, тільки з сумним смайликом. З вами був Стас. Щастя, щастя і добра. Будьте чемні. Всім па-па.